Усім привіт! Я Геннадій Вітер і це програма «Аналіз крові». Залишайтеся з нами, якщо хочете знати більше про життя зірок. Як вони працюють, відпочивають, на що витрачають гроші та що відбувається за лаштунками шоу-бізу. Сьогодні під нашим прицілом опинився російський актор та співак Антон Макарський. Я нахожусь в аду, просто это ад, какие-то крики за окном. Нас запирают двери вот так вот на цепь и на несколько замков. У 98-му році Антон Макарський уже закінчив театральний інститут і працював в одному з московських театрів. Він був задіяний у кількох виставах і грав здебільшого в головній ролі. Для молодого актора кращого годі й бажати. Та одного дня Антон Макарський прийняв несподіване рішення. 9 декабря я прийшов в воєнкомат і сказав: «Забирайте мене, я не служив. Я хочу змінити свою життя». У перші дні служби актор пошкодував про те, що не лишився у театрі. Там, де на нього чекала любов глядачів і допомога друзів. Курс молодого бійця у російській армії став для Антона справжнім випробуванням. Я нахожусь в мірі, де кругом враги, кругом тебе ненавидять, море ненависті. І все це після вот этой атмосфери всеобщої любви, всеобщої ейфорії. Але вже незабаром чорна смуга перетворилася на білу. Саме завдяки акторським здібностям хлопця. Керівництво військової частини помітило його талант і призначило опікуватися культурним життям армійців. Відтоді Антон Макарський знову став улюбленцем публіки. З тих пор мене звали тільки артист. Не було ні рядовий Макарський, ні імені моєго не було. Було тільки артист. Артист, я! Два шаги вперед. Все це було... Це лише один із прикладів, завдяки яким Антон Макарський називає себе щасливчиком. У його житті траплялися й інші випадки, коли доля у важкі моменти підкидала йому приємні сюрпризи. І про це ми поговоримо сьогодні у програмі. Дивіться сьогодні у програмі. Перший хіт Антона Макарського. Звучало, ну, із кожного електроприбора. Перші ролі у кіно. Я дуже зелений, там, не вміючий, просто нічого. Та кохання з першого погляду. Просто не мог сказати ні слова, така мені подобалась. Співак та актор Антон Макарський міг стати видатним спортсменом, адже у дитинстві він активно займався спортом і навіть не думав про мюзикли і театр. Докладніше про це поговоримо у нашій першій рубриці. Виховання, освіта та інші подробиці розвитку в рубриці «Генезис». Світле щастя, сон мой, Есмеральда, стон. Грешний страсті, стон мой, Есмеральда. Пісня з мюзиклу «Нотр-Дам де Парі» стала візитною карткою Антона Макарського. Зробила його відомим, подарувала нові ролі у кіно та, власне, дала змогу заробляти пристойні гроші. Адже доти гонорари актора були мізерні. І це ледь не зруйнувало його сімейне життя. Кохана Антона Макарського, акторка Вікторія Морозова, отримала значно більше. Іноді її виступлення достатньо добре оплачувалися, що давило мені на мою больну закомплексованную мозоль невостребованности и нищеты. Прем'єра російської версії мюзиклу відбулася у 2002 році. Цьому передував тривалий підготовчий етап. У кастингу взяли участь 1500 артистів. Поети з усієї Росії надсилали свої варіанти текстів. На одному з військових заводів збудували декорації загальною вагою 8 тонн. Та усе це було варто таких зусиль. Мюзикл мав неймовірний успіх. Пісня «Бель» отримала якусь нереальну любов зрителей, слушателей. Спочатку узнали голос, потім зняли кліп, узнали внешність. Насолодитися популярністю Антонові Макарському завадили нові проблеми. Його дружина Вікторія Морозова тяжко захворіла і потрапила до лікарні. Співачка забагато працювала і через це втратила голос. Медики засвідчили, ще трохи, і вона взагалі б ніколи не змогла розмовляти. У неї були і пісні на радіо, і кліпи на телевізорі до той пори, пока она не переработала и очень сильно не перетрудила свой голос. У той момент ніхто не міг сказати, чи вийде співачка ще коли-небудь на сцену. Навіть успішна операція не давала жодних гарантій. Відтепер актор, який колись комплексував через свою мізерну зарплату, став у подружжі лідером. А дружина могла лише допомагати йому. Віка відійшла в тінь, а я вийшов на авансцену і взяв на себе ось цей груз творчества і роботи.
Та як саме Антон Макарський отримав одну з головних ролей у популярному мюзиклі? Адже колись він навіть не мріяв стати актором. Свої зусилля юнак спрямував на становлення нових спортивних рекордів. У мене є етап до поступлення в Щукинське училище і після. Життя змінилось кардинально. Антон Макарський народився 75-го року у російському місті Пенза. У родині було багато акторів, тож їхнє життя хлопець бачив зсередини. Романтики у ньому не було, тому Антон вирішив, що ніколи не стане артистом. Краще займатиметься спортом. Коли бачиш іноді, ну просто вопиющую несправедливість, коли розумієш, що талантливіші люди спиваються по той чи іншій причині, то якось романтика куди-то дівається. У 10 років Антон записався у секцію боксу. Ходив туди понад рік, а потім його привабило фехтування. Ще через якийсь час він захопився важкою атлетикою. Саме з нею Макарський до певного моменту пов'язував своє майбутнє. В 16 років вже виконував нормативи кандидата в майстра спорту. І збирався далі поступати в педагогічний пензенський інститут на кафедру фізичного виховання. Без екзаменів, як кандидат в майстра. У своєму житті Антон Макарський кілька разів приймав рішення, які кардинально змінювали хід подій. Вступ до театрального інституту – один із таких епізодів. Велика родина, у якій було багато акторів, умовила його спробувати цей шлях. Ну, хорошо, і підеш ти на фізвоз свій. А що далі? Тобі це буде цікаво років через 5, через 10, коли війде в колію життя і буде одне і те ж. Попробуй. Що ти втрачаєш від того, що ти спробуєш? Так, Антон Макарський став студентом інституту імені Щукіна, а по його закінченні – актором театру біля Нікітських воріт. Він грав головні ролі у кількох виставах, отримував привабливі пропозиції, про які мріє будь-який молодий актор. Але все одно залишався невдоволеним. Одного дня він знову захотів кардинальних змін і пішов до військкомату. Поработав в театрі кілька місяців і зіграв кілька головних ролей, я зрозумів, в принципі, що репертуарний театр, не конкретного даного театру, а взагалі, в принципі, репертуарний театр – це не моя історія. Це архівне відео не найкращої якості, а розгледіти тут Антона Макарського взагалі неможливо. Адже у мюзиклі «Метро» він виконує другорядну роль. Тоді артист тільки-но повернувся з армії і шукав роботу. Це був 99-й рік. Я був один із таких. Третій справа в майці красній, як поється в одній із пісень Ларіси Рубальської. Мюзикл «Метро» пройшов доволі успішно. Це взагалі був перший мюзикл на російській сцені. Участі у ньому Антона Макарського ніхто не помітив. Можливо, крім продюсерів, які згодом запросили його на кастинг до «Нотр-Дам-де-Парі» і запропонували одну з головних ролей. Мені пропонували роль Феба в мюзиклі «Нотр-Дам-де-Парі». Я не можу сказати, що він для мене в житті, да, от для якоїсь моєї ступені, дуже важливий, але те, що це було для ступені в моїй кар'єрі дуже важливо, це да. Дивіться далі у програмі. В костюмах, в париках, в усах, в бороді, в шляпах. Я почав кадрити його, от просто банально. Якийсь там острий момент, і туди, значить, на екран. На рахунку Антона Макарського зо 20 фільмів. Більшість із них багатосерійні. Та актор стверджує, що зніматися у серіалах не любить. Чому? Дізнайтесь просто зараз.